Вітаю. В студії Ольга Мартинюк. В ефірі новини ЮА Одеса. Перевірку у літньому театрі розпочало сьогодні обласне управління Державної архітектурно-будівельної інспекції. Приводом для неї стало клопотання депутатки Одеської міськради Ольги Квасницької. Депутатка звернулася до інспекції з заявою перевірити благоустрій території з ремонтом існуючих споруд на відповідність законодавству. Здійснює її головний інспектор будівельного відділу інспекційного нагляду Сергій Каменський. Ось так виглядає літній театр сьогодні. Під видом благоустрою тут відбуваються, будемо говорити, вже такі підготовчі роботи, які ми бачимо з вами, направлені на розбирання існуючих споруд. Ми також бачимо, що тут знімаються і покриття. Якщо ми говоримо з вами про той проект, який нам сьогодні показали, а це проект благоустрою з ремонтом існуючих будівель, виникає питання, які будівлі тут існуючі, який буде ремонт, в яких межах цей ремонт. І хоч ложка землі буде викидатися з цього місця, для цього повинно бути обов'язково відповідні дозволи управління, обласного управління з охорони культурного спадку. Цього всього немає. К нам обратився депутат горсовета. Якщо к нам обращається депутат или гражданин України, неважно хто, то ми обов'язково виїжджаємо на перевірку. Тобто, розумієте, ми обязаны это сделать. Ми відкрили направлення, поїхали, посмотрели. Зараз ми запросимо архітектуру, щоб нам видали соответствующие документы, что они собираются там делать. И в течение 10 дней, когда эта проверка будет, мы посмотрим, что они там собираются делать. Триватиме перевірка Державної архітектурно-будівельної інспекції у літньому саду до 26 квітня. Вранці Ольга Квасницька також підіймала це питання на апаратній нараді Одеської міськради. В пятницу на территории городского сада в Летнем театре происходят так званые работы по благоустройству. На сегодняшний день там срывается плитка, срываются крыши, установлены два мафа. Все это происходит без соответствующих разрешений. Сейчас в 10 часов там будет проводиться инспектирование ГАСИ Одесской области. Я бы попросила, чтобы и наши службы непосредственно провели инспектирование, составили протоколы и предписания в связи с тем, что такие действия застройщика обесценивают закон и обесценивают людей. Спасибо. Хорошо, мы отреагируем. Я даже комментировать ваши слова не хочу и не буду. Мы отреагируем на ваши слова. Черга з бажаючих змінити місце голосування утворилася в Приморській районі адміністрації Одеси. Наразі там зібралося близько 200 людей. Про це повідомляє наш кореспондент, який зараз знаходиться на місці. Сьогодні останній день, коли можна змінити місце голосування в другому турі виборів президента. За даними Держреєстру виборців, на тепер скористатися таким чином можуть близько 229 тисяч виборців. Щоб подати заяву, треба взяти з собою посвідчення особи та документ, який засвідчує необхідні зміни. Довідка з місця навчання, посвідчення про відрядження, проїзні документи, договір оренди житла. Міське управління Державного архітектурно-будівельного контролю перевіряє будівельні роботи на території Бона-Біч в Аркадії. Про це повідомив начальник управління Державного архітектурного будівельного контролю в Одеській міській раді Олександр Авдєєв під час сьогоднішньої апаратної наради. Заказчик строительства Бона-Біч. Вот, нами в четверг мы вышли на проверку. Ждем от Бона-Біч, скажем, от юридического лица документов, которые у них есть. Известно, что есть право собственности на данный объект. Мы считаем, что это реконструкция без разрешения документов. Он говорит, что это не капитальное. Вот. Мы считаем, что все-таки это капитально, потому что МАФ это до 30 квадратных метров, а у него там больше 30 квадратных метров, и оно в двух уровнях.
У зв'язку з аварією на міських електромережах знеструмлена головна каналізаційна станція Одеси. Про це повідомили у прес-службі «Інфоксводоканалу». Тому було знижено тиск води до першого поверху у всіх районах міста під час ремонтних робіт на електромережах. Причиною аварії є ремонтні роботи, які тривають на лініях. За словами прес-секретаря «Інфоксводоканалу» Сергія Чабана, наслідки аварії ліквідують орієнтовано до 17-ї години. Спортсмен із Одеської області Юрій Захарєєв став переможцем і володарем Кубка «Кращий боксер» 34-го відкритого всеукраїнського турніру серед молоді пам'яті льотчика-космонавта Павла Поповича, який відбувся в Білій церкві. Про це повідомляє прес-служба відділення НОК України в Одеській області. У фінальному поєдинку в категорії до 69 кілограмів вихованець Ігоря Юрескула переміг Юрія Алексу, який представляє Вінницьку область. Завдяки перемозі на турнірі Юрія Захарєєву буде присвоєно звання майстра спорту України. Одеський добровольчий батальйон поліції «Шторм» відзначив 5-ту річницю з дня заснування. З нагоди цієї дати на базі постійної дислокації підрозділу відбувся День відкритих дверей. Із круглою датою штормівців привітали керівництво обласної національної поліції України, волонтери, які весь цей час підтримують підрозділ, а також їх рідні. Подробиці далі у матеріалі. Бійці батальйону поліції «Шторм» продемонстрували свої навички затримання правопорушників. Підрозділ був створений 5 років тому згідно із наказом тодішнього керівництва обласної міліції. Його особовий склад замінив розформований перед цим «Беркут» і слідкував за безпекою в області. Пізніше штормовці неодноразово брали участь у бойових діях на сході України. Сергій Шестаков – один із засновників спецпідрозділу. Він розповів, хто саме йшов до них служити. Самооборони, потім підрозділення, Одеса, тут у нас було. РГБ є люди, з Майдану, з Києва приїжджали, з інших областей, бувші десантники. Більшість якраз іменно були з патріотів. І ті, які ні одного дня не служили, але у них було бажання захищати нашу родину. З річницею дня заснування штормовців привітало керівництво обласної нацполіції, представники громадських організацій та волонтери. Змінилося дуже багато, звісно. Якщо хлопці в 2014 році пішли добровольцями, і перший у них починалася там форму выдавать, там берцы, конечно, были очень такие ни в какие, то за эти годы, конечно, обмундирование у них хорошее, ребята снабжены, у каждого теперь свои, крыться, налокотники, наколенники, у каждого своя каска, где это раньше передавалось сертация, протация бронежилета. Да, мы плетем, продолжаем плести маскировочные сетки для ребят, это очень необходимо. Під час урочистостей особовий склад був нагороджений грамотами, дипломами, а дехто із штормовців і черговим званням. Зараз батальйон продовжує нести службу із забезпечення правопорядку. Окрім Одеси, частина особового складу дислокується в Болграді. Продовжують штормовці нести службу і на сході України. На даний момент вони знаходяться в Маріупольському напрямку, можна сказати, вже в районі року на одному місці. А починаючи з 2014 року, більше ніж 2-3 тижні ми не затримувалися ні на одному місці. Можна сказати, виконання бойових там, і службових завдань проводили в районі дето 60 населених пунктів і базування було десь 10 населених пунктах. Під час урочистостей всі охочі мали змогу побачити зброю та спецтранспорт, які знаходяться на озброєнні спецпідрозділу. Сергій Козачинський, Олена Халілова, ЮА Одеса. Одеський чорноморець зіграв із Донецьким Олімпіком з рахунком 1-1. Голи забили від чорноморця Володимир Танчик, від Олімпіка Максим Дігтярьов. Матч відбувся у рамках 24-го туру чемпіонату УПЛ. Команди в турнірній таблиці знаходяться поруч. Першими удар по воротах завдали гості. З 20 метрів вдарив Кожухар. Моряки відповіли гострою атакою по лівому флангу. Максим Дігтярьов з Олімпіка забив гол, відкривши рахунок після серії рикошетів на 40-й хвилині поєдинку. Моряк Володимир Танчик зрівняв рахунок на 62-й хвилині із дальнішого кута. Решту часу чорноморець наполегливо атакував, але добитися перемоги не вдалося. У нас було велике бажання побідити, тому що знали, що відбувається, як закінчили наші суперники. І у нас був дуже серйозний і положительний настрій. Але, к сожалению, не завжди виходить так, як ми хочемо. Начали так уверенно, держали меча.
сделали хорошие атаки, у нас появились и хорошие возможности первый тайм. Но, к сожалению, в последние там минуты тайма, после контратака, и получилось и какой-то такой неприятный рикошет в наших ворот, и мы пропустили гол. 13 квітня в Одесі на стадіоні «Чорноморець» відбулося відкриття групового етапу Чемпіонату України з футболу серед команд Всеукраїнської футбольної ліги учасників АТО регіонального дивізіону «Південь». Про це повідомляє Міністерство оборони України. Під звуки військового оркестру на поле вийшло 12 команд, які цьогоріч будуть боротися між собою в дивізіоні «Південь». Всеукраїнська футбольна ліга учасників АТО сезону 2019 року складається із 88 команд, а це близько 3000 військових, які будуть змагатися між собою за два кола – весна та осінь в шести дивізіонах – Захід, Схід, Північ, Південь, Центр та Київ. Головний трофей сезону – Кубок Героїв АТО. Він є перехідним і кожен переможець сезону володіє ним протягом одного року до наступного сезону. 12 команд, які представлені сектора безпеки і оборони, це виключно учасники бойових дій, тому що наш чемпіонат єдиний в Україні, де грають 100% учасників бойових дій. Найкраща спортивна реабілітація – ті, хто любить футбол на стадіоні з м'ячем серед своїх побратимів. Принципова боротьба на полі і дружні відносини за межами майданчика – це головний принцип наших змагань. Красень перехідний, і команда-переможець має право отримати його на рік з назвою на цьому кубку буде виграно, і рік ця команда буде тримати цей кубок в себе в військовій частині. Це все повноцінний великий футбол. Так само є виїзні матчі, є домашні матчі, тобто кожна команда їздить до себе, до своїх побратимів. От, команди в дивізіону «Південь» представлені як безпосередньо Одеської області, Миколаївської області і Херсонської області. І наразі це всі новини. З наступним випуском вас познайомить моя колега Ольга Міщук. На екранах ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соцмережах, а я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.